Завод МДФ планує розширення, будівництво і запуск нового головного виробничого корпусу під назвою ГВК-3. Він має бути розташований на території заводу. Там планують виготовляти плити-опалубки, опалубочний брус, ламелі, меблеві складові та CLT-панелі. Це такий багатошаровий будматеріал з дерева, який дає можливість зводити будівлі до 10 поверхів. Характеризується високою пожежостійкістю, звукоізоляцією, екологічністю технологій. Це пишуть на спеціалізованих сайтах, про це говорили і представники заводу під час громадських слухань, які відбулись 10 вересня у залі міськвиконкому. Хочу відразу зазначити, що Прадко-Ростенський завод МДФ планує здійснити будівництво головного виробничого корпусу ГВК-3 на вільній від забудови земельній ділянці на території самого існуючого діючого підприємства. Деревообробне підприємство відноситься до 3-го класу за нормативно-санітарною захисною зоною, тобто матиме 300 метрів за санітарно-захисну зону. Ключовим до стабільності і розвитку Коростенського заводу МДФ є відкриття нових ринків в Україні та за межами України. В свою чергу це сприяє розвитку експортного потенціалу та надходженню валютної виручки в національну економіку. Звіт з оцінки впливу на довкілля нового виробництва оприлюднила провідний фахівець приватного підприємства, який був розроблений Житомирською філією Інституту НДІ проєкт реконструкції. Крім того, була ще виконана оцінка впливів на навколишнє середовище. Фахівець оперувала термінами «мінімальний», «незначний», «допустимий вплив», «перевищень немає». Очікується допустимий вплив на повітряне та водне середовище, кліматичні фактори, матеріальні об'єкти, позитивний вплив на соціально-економічні умови. Проти будівництва виступила депутат міської ради Леся Грищенко, яка протягом 10 хвилин наводила аргументи, чому не варто довіряти казковим, за словами Лесі Грищенко, доповідям про діяльність заводу. На все, що я озвучила, це дуже коротко. Є підтверджені документи з підписами, печатками. Їх у нас три великі теки. Вони також є у суді. Також депутат наголосила на тому, що громадою було зібрано 85 тисяч гривень на проведення комплексної судово-екологічної експертизи, яка покаже, який вплив несе діяльність деревообробних підприємств Коростеня. Вимагаю не надавати жодних дозвілів на розширення промислових потужностей даних підприємств до отримання результатів експертизи. Дякую. У суперечку з даного приводу вступив юрист заводу МДФ. Експерт, на которого вы так тяжело собирали деньги и который получил эти все документы, он их изучил и, в принципе, на сегодняшний день он никакого негативного вывода не дал. Он подождите, я вас не перебивал. Экспертиза уже началась, уважаемая. Вы деньги заплатили? Вот с этого момента эксперт и начал свою работу. Встав на сторону підприємців і заступник міського голови Олександр Ясинецький. Ми маємо бути самодостатні. Самодостатніми ми можемо бути лише через розвиток міста, через створення робочого місця і залучення інвестицій. Дякую. За завод виступив і депутат міської ради Андрій Гурінчук, оскільки МДФ, за його словами, підтримує спортсменів міста. І ви підніметесь на нову сходинку, і разом з вами і баскетбол, і спорт міста Коростеня буде розвиватися на новому і новому рівні. Щодо громадськості на слуханнях, то про себе дали знати Невмержицький, який закликав підтримати завод, і Лавринович, яка вже декілька років судиться із заводом. Всього дві людини. При тому, що зареєструвались як учасники обговорень 91 особа. Серед них були і працівники МДФу. Яку частку присутніх вони складали, не оголошувалось. Ще відповідно є 10 робочих днів, напротязі яких можуть бути прийняті усні, письмові зауваження, пропозиції, побажання, да, які можна подавати на як в електронному письмовому варіанті на адресу управління екології та природних ресурсів Житомирської обласної державної адміністрації. Листи будуть враховані при підготовці висновків з оцінки впливу на навколишнє середовище щодо запланованої діяльності, заявив головуючий і закрив слухання.